Сьогодні в теоретичному відділенні нашого закладу знаходяться десятки людей, які потребують реанімаційної допомоги. Вони мають кисень, вони мають медичний персонал, який за ними дивиться, вони мають медикаменти. Але це вже є та стадія хвороби, коли 10 літрів за хвилину кисню мало і 20 мало. І взагалі, скільки б кисню не було, все одно це буде мало. Потрібно зовсім інші методи лікування, реанімаційні. На 6 ліжок в реанімаційному відділенні на сьогодні знаходиться, не повірите, 7 хворих. Як це можливо? Так, можливо. 4 із хворих знаходяться на інвазивному ШВЛ. Ми краще лікуємо сьогодні хворих, ніж в минулому. У нас є досвід. Ми 7 чоловік зняли з інвазивного ШВЛ, після тривалого ШВЛ, багатотижневого. Сьогодні 4 таких хворих у нас також знаходяться. Але всього 7. 35 загинули, які також були на інвазивному ШВЛ. Але сьогодні ми не маємо можливість показати свій професіоналізм. Ми не маємо можливість надати адекватну медичну допомогу. Що далі? Червона зона. Червона зона – це не вирок, друзі мої. Червона зона – це інструмент для того, щоб ми могли приборкати цю епідемію, розтягнути в часі пік кількість поступлення хворих, зменшилася кількість заражених, доступ до лікування, в тому числі стаціонарного, повинна збільшитися, кількість смертей повинна зменшитися. Оце червона зона. З іншого боку, червона зона, друзі мої, це результат рукотворний. Це результат нашого з вами життя за останні 2-3 місяці. І не потрібно пеняти на когось. Ця статистика, про яку озвучили мої колеги, це є реальність. І якщо ми цього не зробимо, завтра буде повна анархія. Ніякої планової роботи по виявленню, оздоровленню, спасінню не буде. І останнє, дуже важливо, щоб червона зона, її оголошення не була формальністю. Бо тоді немає значення, вона червона, чи помаранчева, чи жовта. Дуже важливо, щоб кожен мешканець Закарпаття порозумів, що від нього залежить епідемічна ситуація в майбутньому.